Цього року світова ліга змішаних єдиноборств WWFC проводить по всіх містах України турніри в рамках Road to WWFC з метою знайти перспективних бійців, які в майбутньому отримують можливість виступати в якості професійних спортсменів зі змішаних єдиноборств. В цій лізі взяли участь бійці з Лубен, вихованці спортивного клубу «Скорпіон». Перший турнір проходив в Горішніх Плавнях, в Комсомольське. От нашого клубу дрались Кучерявий Олег, Щербак Евгений и Марк Мостовик. Марк Мостовик встретился с бойцом из Запорожья, очень сильным бойцом. У него более 20 профессиональных боев. Вот. Марк проиграл ему. Ну, проиграл как? Я выкинул полотенце, так как я увидел, что может нанести вред его здоровью. Я переживаю за своих бойцов. Вот. Но хотя показал очень зрелищный бой, очень классный бой был. Вот. Вторым дрался Щербак Евгений, выиграл. Вот. Ну и третьим Олег Кучерявый дрался, тоже выиграл. Вот. В данных турнирах Road to WWFC регламент идет турнира 2 раунда по 5 минут. Вот. Так как, я еще раз говорю, это переходная ступень в профессионалы, от любителей в профессионалы. Вот. Уже в лиге, в WWFC, там ребята дерутся 3 раунда по 5 минут. То есть там совершенно другая подготовка надо. Вот. Второй турнир проводился в Житомире. Там дрался Олег Кучерявый, досрочно выиграл. Выиграл на 4-й минуте соперника своего, оппонента Скоростень. Пробовали, опять же, в Житомире Роману Стыменко драться и Шевченко Максиму, ну, проиграли. По одной простой причине, что нехватка опыта. Это был первый у них турнир. Вот, и проиграли, в принципе, обидно, проиграли не таким сильным соперником. В принципе, таким же, как и они. Вот. Третий турнир проходил в Ирпене. От нашего клуба дралась Александра Дейнека, девочка в 57 килограмм. И опять же дрался Олег Кучерявый. Вот. Саша Дейнека обидно проиграла. Вот. Классный бой показала. Ну, проиграла, опять же, из-за неопытности, так как до этого она вообще нигде не дралась. Это были первые ее соревнования, и сразу же в клетке на полупрофессиональном уровне. Кучерявый Олег выиграл своего оппонента с Гастомеля, 37-летнего. Шабатенко Сергей, как оказалось, потом он сам тренер, является тренером, вот, тренирует ребят по хортингу. Вот. Ну и на сегодняшний день получается, если Кучерявый Олег, в принципе, выиграет еще один бой, а возможно уже будет выходить на проф-уровень в WWFC, в основную лигу профессиональную. Ну и надеемся, что следующий его бой мы уже будем смотреть в палате Украины, болеть за него. Мне дуже сподобалась лига, так как они ставляться профессионально до цього, до спортсменів. Проживання оплачують іменно дорогу. Тобто на вищому уровні воно все відбувається. Клітка, люди, це все зйомка іменно. Ну, я в дальнейшем хочу, звісно, виступати там. Хочу з ними контракт заключити, якщо, звісно, я буду достойним цього. Всі, хто хочуть виступати, всі хочуть завоювати пояс. Ну і я стремлюсь до цього. Хочу, як кажуть, забрати пояс у когось. Взяти і отобрати його. Ну, дуже обідно, що проіграли, але хочеться ще, ну, ще битися, продовжати. Такий стимул, як мотивація. Ну, да, ну, такий масштабний, да, була ще на області, то була боротьба. В принципі, там не було таких переживань, а тут ще й було, що перший бой, і я перша, виходить, билась, то було дуже страшно. Протягом року бійці будуть змагатися та набирати рейтинги. Сильніші зійдуться в фіналі на завершальному шоу, де переможці кожної вагової категорії отримають пояс Road to WWFC. Зі слів тренера спортивного клубу «Скорпіон», для таких турнірів недостатньо мати лише гарну фізичну підготовку. Потрібно ще й вправно володіти духовною силою. Ребят идут именно в смешанные единоборства, чтобы зарабатывать деньги. На этот уровень, ну, реально тяжело выйти, чтобы начали платить деньги. Вот. Ребята в основном дерутся те, у кого состояние души. То есть тот, кто выходил в клетку, получает адреналин,
очень большой адреналин. Есть ребята, которым, ну, как говорится, когда стучишь в двери, они открываются. Для всех ребят открываются двери. Неважно, чем они занимаются, боксом, борьбой. То есть каждый может попасть в клетку. Но вот, чтобы остаться потом, после проигрышей, очень много ребят ломаются. Вот. Тут именно, я же говорю, состояние души, когда человек приходит не заради денег, а заради этого адреналина. У синьому коті представник міста Лубний спортивний клуб «Скорпіон» Кучерявий Олег. Рефери у ринзі Таншин Артем. Внимательно слушаем мою команду. Работаем аккуратно. За клетку не хватаемся. Следим за своей защитой. Удачи. Ох, шкіл, так би мовити. Полтавський. Змішаних єдиноборств. Обидва бійці приймали участь у першому турнірі Road to WWFC. І непогано себе показали. Особливо Олег Кучерявий, який, як бачимо, кучерявістю відзначається не дуже. Але дуже грамотно він побудував свій бій тоді своїм суперником. Можна сказати, декласував його трохи. Осмілюся зробити такий прогноз, що буде будувати свій бій на борцівській техніці, представник міста Лубне. Лубне, перепрошую. Внутрішній коректор підказує, що такий наголос правильний. А не, як говорять там за поребриком, Лубни. Не дуже поривається входити в обмін ударами, як бачимо, Олег. І на таких м'яких, обережних контратаках працює, поки що, Андрій Кучер. От два чи то навіть три жорстких удари викинув Андрій. Але входити в щільний. Щільний ударний, як би мовити, фронт із Олегом не дуже хоче Андрій, оскільки завершується це зазвичай боротьбою, і бачив він це на попередньому турнірі. І зараз вже слід йому робити зусилля трохи іншого роду. Захисні дії знизу в партері, хоч він і, якби, зараз має, користуючись термінологією бразильського джиу-джитсу, зараз є ММА full guard, тобто він контролює ногами тулуб суперника. Зараз, як бачимо, намагався, можливо, відштовхнутися, але вирішив цього не робити. І взагалі не поспішаючи, грамотно працює на ньому згори Олег Кучерявий. Працює в основному, як бачимо, ударами зверху. Розуміє Андрій, що в будь-який момент може перейти на больовий прийом, тому мені здається, і не намагається відштовхнутися від. Ох, хороші удари проходять. Можна це? Ми збираємо підтримувати бійців області менеджерний команди. Амплітудні удари проходять по згори по Андрію, але проте бачимо, якби він не панікує, захищається грамотно.
але не намагається вийти зовсім із цієї неприємної для себе позиції. Ну, знову ж таки, за правилами ММА, за класичними правилами, зараз навіть без чистих попадань, ви подивіться, наскільки м'яко, наскільки без будь-яких смикань переходить фулгард, просто біг ногу свого суперника Олег Кучерявий, і наскільки інтенсифікувалася його атака згори. Досвідчений рефері, двічі чемпіон світу з фріфайту Артем Таньшин, заслужений майстер спорту України, майстер спорту міжнародного класу. Рефері в рингу Артем Таньшин зупиняє поєдинок. І запитує, чи все нормально, чи ти... Пані та панове, перемогу технічно надав. Каже, що все нормально. На 6:30 першого раунду отримує представник міста головний спортивний клуб «Скорпіон» Кошеляй Олег! Ну, а також я впевнений, що і Андрій заслуговує на борці області. Сьогодні всі засадки. Можливість тут виступати, а особливо клуб «Скорпіон», де я тренуюсь, і найкращий тренер Фролова Олексія Вадимовича. Похлопайте йому, з його допомогою я і виграв. Ну а так радий всіх бачити, друзям привіт.